вітання усім телеглядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І в нас сьогодні в гостях Микола Прокопчук, офіцер відділу цивільно-військового співробітництва управління оперативного командування «Захід». Моє вам вітання. Доброго дня. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно сьогодні бути в даній студії. Як відомо, військовими не народжуються, ними стають. І сьогодні ми трішки поговоримо про патріотичне виховання молоді, але про це трошки згодом. Хотілося б зупинитися спочатку на цивільно-військовому співробітництві. Не так давно воно було започатковано. Розкажіть про це більше. Так, цивільно-військове співробітництво – це доволі молода структура. Своє існування вона розпочала у травні 2014 року. З травня 2014 року розпочалось повноцінне функціонування даного підрозділу, як на території антитерористичної операції, на даний час операції об'єднаних сил, так і в зоні відповідальності оперативного командування. Підрозділ цивільно-військового співробітництва, по-перше, це сам підрозділ, який створений для координації діяльності військових з громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, військовими формуваннями, органами виконавчої влади та міських органів. Все це відповідно до законів України про цивільно-військове співробітництво. Що ж можу ще додати? Ну, власне, розкажіть, як проходить ця співпраця, для чого вона потрібна? Дана співпраця дуже, так можна сказати, на даний час дає свої плоди. Наприклад, можу привести такі співпраці з обласними та районними державними адміністраціями на рахунок підписання меморандумів з районними та цивільно-військовими адміністраціями, які знаходяться в зоні проведення ООС. Відповідно цих меморандумів ми проводимо оздоровлення дітей з тих територій. Вони приїжджають на територію зони відповідальності оперативного командування, відвідують гуртки, дитячі табори, бувають на різного роду заходах, присвячених національно-патріотичному вихованню. Ще є така взаємодія, як громадських організацій та органів цивільно-військового співробітництва. Чим вона собою зумовляє? Громадські організації безусильно надають свою допомогу в плані проведення різного роду патріотичних заходів, таких як концерти, виступи в дитячих таборах, відвідування дитячих будинків. Ми, як орган цивільно-військового співробітництва, можемо провести таку акцію, як до Дня Святого Миколая. Дітки написали листи до Святого Миколая, ми, як відділ, зібрали ці листи, передали в громадську організацію. Вони вже безпосередньо кожен перечитав лист, підготували подарунок дітям, і ми спільно разом з ними передали ці подарунки дітям, як від Святого Миколая. Дуже приємно було бачити посмішки, задоволення дітей, тому що діти – це, напевно, наше найголовніше в цьому житті. Коли була започаткована співпраця, в якому році і в необхідності започаткування? Співпраця безпосередньо розпочалася від самого моменту його створення даного відділу. Основна робота даного відділу – ми боремося за свідомість наших дітей, особливо в національно-патріотичному вихованні. Тому що без національно-патріотичного виховання дитина не може виховатись повноцінним патріотом і йти до якоїсь заданої мети. Ми безпосередньо боремося за свідомість і майбутнє нашого покоління. Тобто ви працюєте в усіх абсолютно областях України. В якому році була започаткована ця співпраця? Співпраця була започаткована в 2014 році. І так, да, наше управління цивільно-військового співробітництва, сам відділ цивільно-військового співробітництва працює на всій території України. Безпосередньо я, як офіцер відділу цивільно-військового співробітництва управління оперативного командування «Захід», наш відділ працює в нашій зоні відповідальності, це наших 8 областей Західного регіону.
В якому форматі відбувається співпраця, наприклад, з органами місцевого самоврядування? Можу навести приклад такий, як співпраця з управлінням освіти. Безпосередньо ми, як військові, знаємо, що в навчальних закладах, загальноосвітніх закладах 1-3 ступенів є такий предмет, як захист вітчизни. І цей предмет спрямований на те, щоб зберегти життя дитини. На цьому предметі це не тільки, як привикли наші батьки, та взагалі батьки, що це тільки ходьба строєвим. Ні, це не тільки. На даних предметах ми проводимо заняття, такі як називається «Доброго дня, моє майбутнє». Ми проводимо заняття з мінної безпеки, щоб дитина могла знати, як виглядає граната, щоб, не дай Бог, коли трапиться якийсь такий випадок, вона її зможе знайти на вулиці, щоб вона знала, що до неї підходити не треба, її в руки теж не потрібно брати, що потрібно повідомити про це органи відповідні. З громадськими організаціями, можливо, в якому форматі відбувається співпраця, можливо, ще якимись організаціями, і, можливо, приклади якісь наведіть? От з громадськими організаціями. Зараз, відповідно, з прохання громадських організацій, таких як учасники АТО, учасники взагалі організації, учасників бойових дій, афгавоїни, афганців, з їхнього прохання та відповідно рішення нашого командуючого оперативного командування «Захід» проводиться огляд-конкурс на найкращий навчальний заклад в зоні відповідальності оперативного командування по напрямку національно-патріотичного виховання та кращого викладача захисту вітчизни. А з якими критеріями ви будете обирати переможця і що його чекає? Власне, як ви заохочуєте брати участь в цьому конкурсі огляді? Які заохочення до викладачів? Так. Я правильно зрозумів? Так. Заохочення – це, по-перше, одне із заохочень – це, наприклад, сприяння в розвитку та забезпеченню безпосередньо класу, наприклад, захисту вітчизни, допомогти їм з забезпеченням плакатів захисту вітчизни, наприклад, героїв, можна так сказати, прикрасити клас військовою атрибутикою, відзначення викладача вітчизни нагородою, або, наприклад, цінним подарунком за його непосильний вклад в виховання молодих патріотів. Наскільки охоче беруть участь в цьому конкурсі викладачі? Викладачі, особливо якщо це викладач, який має досвід служби в армії, він доволі активний і проводить доволі багато цікавих занять. Ну, в нас так в країні склалося, що деякі викладачі працюють за сумісництвом, це, наприклад, викладачі фізичного виховання, які, ну, так склалося по життю, що він не проходив службу в Збройних силах. Ну, то такі викладачі, ну, трішки відстають від своїх колег, які служили. Ну, але наш відділ працює в даному напрямку. Ми, я ж говорив перед цим, що ми відвідуємо школи, проводимо з ними заняття, проводимо методичні заняття для викладачів по підняттю їхнього рівня і в напрямку виховання. Власне, хто може взяти участь в цьому конкурсі, де він буде проводитися, скільки тривати? Огляд конкурсу, в даному огляді конкурсу приймають участь всі навчальні заклади оперативного командування, тобто заклади 1-3 ступеня, тому що предмет захисту вітчизни, він викладається в старших класах, тобто 9, 10, 11 клас. Тобто будь-хто може взяти участь всі, в цьому конкурсі? Всі викладачі, всі навчальні заклади беруть участь. Я безпосередньо зараз якраз працюю в Закарпатській області по даному огляді конкурсу. Відвідував багато різних шкіл, спілкувався з управліннями освіти безпосередньо, з викладачами захисту вітчизни. Є кого можна відмітити в кращу сторону, є ще ті такі люди, кому можна сказати, що ще потрібно трішки допрацювати.
Але, в принципі, перелік проблемних питань майже у всіх школах одинаковий. За якими критеріями будуть відбиратися переможці? Власне, що вони повинні показати, продемонструвати, зробити? Самий основний критерій – це те, щоб дитина зрозуміла, що таке військова служба, взагалі, що таке армія, що таке патріотизм. Ну, це основне. А за якими критеріями буде оцінюватись? Це, по-перше, знання викладача, укомплектованість класу захисту вітчизни і інші пункти, які будуть зумовлені для перевірки. Як би ви оцінили підготовку до цього предмету, захист вітчизни, самих дітлахів? Чи змінився він протягом кількох років, чи став набагато кращим? На даний час стан змінився в кращу сторону. Наприклад, можу відмітити в кращу сторону – це колектив Ганичівської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня Тячівського району в особі директора фельдбабу Михайла Михайловича і його викладача захисту вітчизни Немеша Михайла Федоровича. Це дійсно той викладач, в якого діти на заняттях присутні майже 100%. Вони присутні на заняттях, по-перше, в військовій формі одягу. Їм дуже подобається манера викладання викладача, те, як він їм все це припідносить. І так, да, я спілкувався навіть з дітьми, хоч зараз канікули, але так склалося, що я зустрівся з декількома учнями. Ну, був дуже приємно вражений про те, як вони щиро відзивалися про свого викладача та директора. Тобто, в першу чергу, я думаю, потрібно відзначати викладачів, які так заохочують дітей відвідувати цей предмет. Саме так. Можливо, когось би ще відзначили на Закарпатті, якісь школи, якісь заклади? Є кого відзначити в кращу сторону. Ще хотілося б відзначити колектив Буштинського ліцею-інтернат в особі директора Орсах Ольги Іванівни, директора Чорнотисянської загальноосвітньої школи Манівчука Романа Миколайовича та його викладача захисту вітчизни, викладача захисту вітчизни Рахівської загальноосвітньої школи номер 2 Лендюра Петра Петровича. Це дійсно ті люди, які багато роблять для своїх дітей і в плані їхнього виховання та їхньої освіти. Тобто ви відвідуєте час від часу такі уроки, так? Дивитесь, що відбувається. Чи це, для чого потрібна ваша присутність, чи недостатньо того викладача, який щось розповідає дітям про патріотичне виховання? Чи, власне, їм потрібно подивитися на людину, яка прийшла до них в формі, яка, можливо, щось розкаже, чого не знають вони? Дітям завжди цікаво, коли приходить до них на заняття на захист вітчизни військовий. Більше за все, коли це приходить військовий, який їм може розповісти, як воно є зараз. Я розумію, викладачі також немало роблять, але вони проходили службу, вже пройшло з того часу трішки. Дещо змінилося. Ну, вони їм намагаються розказати все, як воно є. Але ми, офіцери цивільно-військового співробітництва, буваємо на таких закладах, особливо хочеться відзначити мого тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу Росюка Андрія Миколайовича. Він розробив заняття «Доброго дня, моє майбутнє». І коли я був присутній перший раз на даному занятті, викладачі, методисти управління освіти, всі сиділи мовчки і уважно слухали. Після заняття було дуже багато запитань, щирих дяк. І багато хто з викладачів підходив і казав, що ви перевернули мій світогляд. Ну, доволі цікаве заняття, і ми зараз відділом працюємо над тим, щоб провести дане заняття в чим більшій кількості навчальних закладів. Чи бачите ви безпосередньо, як змінюється світогляд цієї ж дитини, власне, після таких занять? Чи вона вирішує для себе, можливо, десь пов'язати своє майбутнє збройними силами? Ну, як я думаю, одного заняття для дитини буде мало з одним військовим.
Тому такі заняття потрібно проводити частіше, щоб добитися більш вагомого ефекту. Ну, якщо б в навчальних закладах була матеріальна, новітня матеріальна база, викладачі проходили частіше курси підвищення підготовки, ставились до своїх обов'язків з більшим ентузіазмом та проявляли більшу ініціативу, я так думаю, що більше було б юнаків, які були б зацікавлені проходити, пов'язати своє життя зі Збройними силами України. Не обов'язково це, щоб були Збройні сили, а військові формування, які у нас є. Що повинен знати, що повинен вміти молода людина, тобто це дівчина або хлопець, власне, чому її навчають от на таких предметах? Перш за все, даний предмет зумовлений на, повторюсь, на збереження життя. Тому що зараз в нас склався так час, що дитина повинна бути обізнана і, не побоюсь сказати, готова до найгіршого. Але хотілося б, звісно, щоб такого не було. Тому, перш за все, це предмет, який зберігає життя. На даному предметі дітей навчають, як і мінній безпеці, збирання-розбирання автомату, різного роду патріотичні ігри. Безпосередньо от у нас є співпраця з Інститутом національної пам'яті України, який знаходиться в місті Києві. Вони нам постійно допомагають у виді безкоштовної друкованої продукції. Книги, настільні ігри. От дані от настільні ігри бачив, коли в навчальних закладах на військово-патріотичному вихованні, навіть на предметах історії, діти зацікавлено і грають. Тому що якщо ти не знаєш історію, ти в ту гру не поіграєш. Але гра доволі цікава. Напевно, практичні такі заняття дітям більше вподоби, ніж щось таке теоретичне. Любій людині, я думаю, що практичне заняття буде набагато цікавіше, ніж сидіти слухати під диктовку те, що їй розказує викладач, прочитаного з якогось підручника або методичного посібника. Чи якісь норми, стандарти, тобто дитина здає якийсь іспит, там, розібрати автомат на швидкість, чи такого немає зараз? Ну, це на забаганка, можна сказати так, викладача, або прохання його, або його бачення. Кожен викладач будує своє заняття так, як він вважає за потрібним. Звісно, ті, які пройшли службу в Збройних силах України, в них є таке розібрати, зібрати автомат згідно встановлених норм там, на оцінку задовільно, добре, відмінно. Але взагалі такі нормативи є. Тобто головна ціль в будь-якому випадку кожного викладача – це патріотичне виховання молоді. Так. І самозахист, власне. Так, самозахист, так. Трішечки, можливо, про заходи, які ще проводяться, які у вас в планах, які ви збираєтесь проводити? У нас дуже багато різних планів. Перш за все, ну не перш за все, основний із них – це військово-патріотичне та національно-патріотичне. Ну так як ми військові, тому це військово-патріотичне виховання. У нас багато різних ідей, таких, наприклад, як виставки озброєння та техніки на центральних площах міста. Ну, тут не лише діти мають брати участь, не тільки діти, так і можуть, дорослі так, можуть брати якщо участь. Якщо це проводить на центральній площі міста, коли виїжджає на центральну площу міста, зразки озброєння та техніки, навіть батькам цікаво походити, подивитися, пощупати, навіть полазити по ній. Тому що я не раз бачив, як з задоволенням діти бігають біля техніки, і як батьки, особливо тут усі, які колись проходили або проходять зараз службу, проходять зі своїми дітьми, своїми дружинами, розказують тактичні характеристики даної техніки. В планах що ще можливо? В планах це більш наполегливіша праця нашого відділу з управліннями освіти та з навчальними закладами. Це зумовлено тим, що ми боремося за свідомість наших дітей. Ну і, власне, що би ви хотіли побажати закарпатцям на останок нашої програми?
Закарпатцям хочеться побажати, перш за все, це міцного здоров'я. Не забувати, що всі ми українські, всі ми є патріотами. Дякую вам за розмову, а вам, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. Це була програма «Громадський контроль». До зустрічі на цьому ж каналі.